Всіх вітаю на нашому каналі Soccer Shop. Сьогодні поговоримо про футзалки легендарної лінійки від Nike. Футзалки, у яких я б ходив не тільки грати у футбол, але й просто по вулиці. Дуже круті та результативні, і про усе це ми поговоримо зараз у нашому огляді. Тому хутчі ж підписуйся на наш канал, щоб не пропускати свіженькі відео від Soccer Shop. Ну а тепер погнали! Yeah, I'm still up, you're boring. Life keeps getting better and better and I'm not stressed, I'm snoring. It'll get messy, get gory. Simpleness not for me. I don't care about football, care about this, that care if you're acting 40. Перед вами футзалки від Nike під назвою Street Gato. Nike Gato – це окрема лінійка для гри у вуличний футбол, неважливо, на асфальті чи у футзалі. У цієї лінійки немає категорій і вони виходять у єдиному варіанті. Про деякі моделі цієї лінійки ми вже розповідали вам у наших оглядах, тому можете перейти на них через підказку у кутку. Що стосується наших футзалок, вони виглядають досить стильно. Із-за того, що в них дизайн у досить стриманих тонах, а саме сірих, вони здаються звичайним взуттям на повсякдень. Причому навіть ніяк не тригерить підошва ось такого кольору, все виглядає навіть краще, ніж деякі моделі взуття, які носить сучасна молодь. Матеріали в нас комбіновані, і ми маємо класичну комбінацію грубої сітчатої тканини та замші. Замша сама по собі досить зачепистий матеріал, і тому її активно використовують у таких специфічних умовах. Також замша – це натуральна шкіра. Якщо говорити про умови футзалу, то там немає ніяких опадів, тому більшість виробників і гравців віддають перевагу саме шкіряним моделям або гібридам, адже це комфорт і добра вентиляція. Таким чином, перед нами яскравий представник такого гібриду, де основна ударна частина виконана із шкіри, а бічна частина із грубої тканини, що також добре позначується на щепленні з м'ячем. Свуш, до речі, також зачепистий. А ще для щеплення тут передбачена ось така зона, яка додатково просиліконена для більш точного та щільного удару. Досить цікава зона шнуровки. Вона класична, з язичком та звичайними отворами, але маємо ось таку приколюху у вигляді двох окремих шарів у зоні отворів. Чому зробили саме так, а не суцільним шаром, можемо лише здогадуватись. Але здогадки підказують, що це для укріплення отворів, а також було помічено, що зовнішній шар досить так затримує рух шнурка завдяки тертю. Тому у якійсь мірі це замінює нам подвійні отвори. Язичок начебто не виглядає соплявим, але і пришитий він лише біля основи, тому гарантію, що він не буде з'їжджати чи якось по-іншому кошмарити, ми дати, на жаль, не можемо. Усередині маємо досить приємний та ніжний матеріал. Що стосується підошви, на яку так і хочеться дивитися через її прикольний колір, то вона виконана у класичному стилі футзалок від Nike з дуже дрібною текстурою. Але і сам матеріал підошви досить цікавий і точно буде тримати збалансоване щеплення з паркетом у футзалі. Також вони мають амортизацію, на жаль, це не Pina React, і амортизація досить тугенька насправді, але вона все ж таки присутня і значно покращить ваші відчуття від гри у цих футзалках. А як вам Nike Street Gato? Сподобалися? Чи є якісь зауваження до взуття специфічного призначення? Пишіть свої думки у коментарях. Не забувайте, що ці футзалки, а також багато іншого самого різного взуття ви можете придбати у нашому магазині Soccer Shop, де є у наявності і купа іншої різної спортивної екіпіровки. Не забувай про підписку. На цьому я з вами прощаюся. Бувайте!